Це частина міжнародної траси М-12 3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, що пролягає через Хмельницьку область. Тиждень тому тут розпочався поточний ремонт 28 кілометрів. За проектом ширина траси становитиме 12 метрів. Ми займаємося холодним рексальтингом. Це укріплення нижнього шару автодороги під асфальтобетон. По проєктну документацію 18 сантиметрів. Буде два слої асфальтобетону. Дорога має дуже вузьку і не може пропустити транспорт. Буде розширюватися по 2 метри в обидві сторони. Самі вузькі ділянки дороги. Хмельничанин Назар щодня їздить цією трасою. Чоловік каже, як водій випробував багато українських доріг. Те, що їх почали ремонтувати, відчув. Перспектива велика у розвитку. Я бачу, як зараз реконструюється. Тим більше я їздив зі Львова в Тернопіль, бачив цю дорогу, яка зроблена зиму, перезимувала дорога. Значить, якість видно. Я як платник податків, хоч в мене вже якийсь чуть-чуть настрій піднімається, тому що я хоч бачу, куди ці податки йдуть. 28 кілометрів, над якими тут працюють, це частина транснаціонального транспортного коридору Go Highway. На ремонт автошляху у цьому році із державного бюджету виділили 4 мільярди гривень, каже начальник служби автомобільних доріг в області Петро Гнидюк. З них 689 мільйонів передбачено на Хмельницьку область. Сюди входять об'єкти реконструкції, об'єкти капітального ремонту і об'єкти поточного середнього ремонту. Значить, капітальні об'єкти поточного середнього ремонту, тих 28 кілометрів, про які ви говорили, вони будуть завершені в цьому році. У 2019-му ремонт частини міжнародної траси М-12, що проходить через Хмельниччину, планують продовжити. Наразі готується проектно-кошторисна документація на ділянки, які будуть ремонтувати, каже Петро Гнидюк. Це від з самого початку в'їзду Хмельницької області від річки Збруч до пересічення доріг М-12-С-48, населений пункт Вітівці, і починаючи від 252-го кілометра по об'їзні міста Хмельницького до Давидковецького перехрестя. Міжнародна магістраль М-12 через обласний центр не проходить. Загалом протяжність міжнародного автошляху через Хмельницьку область складає 150 кілометрів. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.